Сьогодні на позачерговій сесії Луцької міської ради депутати проголосували за зміни до бюджету. Додаткові кошти спрямують на те, щоб преміювати працівників закладів освіти, культури та спорту, а також надати матеріальну допомогу технічним працівникам, обслуговуючому персоналу та спеціалістам. Матеріальну допомогу технічним працівникам, обслуговуючому персоналу наших закладів освіти, культури і спорту. Це 2,5 тисячі гривень, тобто на руки 2 тисячі гривень. Також буде виплачено, ці кошти були передбачені раніше, педагогічним працівникам грошова винагорода і премія. Розмір грошової винагороди і премії визначає безпосередньо керівник закладу в залежності від того, як людина працювала за рік, по результатах роботи за рік. Тому понад 27 мільйонів гривень буде спрямовано на ці виплати, всього отримує допомогу понад 7 тисяч наших працівників.